Для боротьби з ожеледицею кавова гуща. Таку незвичну ініціативу запровадили у Львові. Проект пілотний, тож першим випробування кавою пройде парк 700-річчя. Посипати гущею планують виключно доріжки у парках та скверах, а не дороги й тротуари. У міській раді пояснюють, що кавова гуща має абразивні властивості і естетичніше виглядатиме у парку, ніж інші речовини. Також кавова гуща має корисні властивості, зокрема, покращує якість ґрунту. 20 кілограмів гущі, яку сьогодні використали у парку 700-річчя, вистачило на 200 метрів доріжок. Гущу для експерименту збирали у львівських кав'ярнях. Щоправда, у соцмережі чимало львів'ян розкритикували ідею, бо кавова посипка може зафарбувати світле взуття, а після танення снігу її буде важко змести з асфальту. Крім того, цю кавову гущу не потрібно буде окремо додатково збирати, її двірники підметуть в зелені насадження, і це буде своєрідна підживка для них. Динамічно, концентровано та цікаво. Дивіться «Правду наживо» у будні о 19:00 на телеканалі НТА. З нами не прогавити найважливішого.